Ви хочете відв'язати мінімалку від виплати. А які тоді виплати будуть? Чому ви це людям не показуєте? Тому політична сила «Народний контроль» запропонувала два законопроекти, які є зареєстровані, які чомусь не ставляться в порядок денний. Перше – це про підняття і вашої області, в тому числі, я це ще раз сьогодні переконався на зустрічі з бізнесом торгово-промисловій палаті, ваша область це турбує як ніколи. Це підняття мінімальних заробітних плат експортним галузям. Це машинобудування, це металургія і це сільське господарство. До прикладу, продукція продається, вирощена або вироблена на Україні, за кордоном, за світовими цінами. А зарплатню наші працівники не отримують, як за кордоном. Ось порівняємо 2013 рік, ми ж робили порівняльну таблицю, 2013 рік, зарплатня 4, 5, 6 тисяч в машинобудуванні, допустимо, і в металургії. 2016 рік, кінець, та ж сама зарплатня. А тепер інакше. Умовно, за одиницю продукції $100 2013 рік, це 800 гривень, так? І 2016 рік, це 2700 гривень. Ті різниці, чому не вирішено заробітна плата? А ця проблема стосується, за даними статистики, за даними організацій профільних, які до цього дотичні, профспілок, десь близько 5 мільйонів працюючого населення України. От ми пропонуємо, що якщо ми, не ми, а олігархи, поділяться з людьми, тоді ми наповнимо бюджет на 15-20 мільярдів гривень. Оце нам дасть змогу реально тоді підняти пенсії пенсіонерам, зарплати бюджетникам, вчителям, лікарям. Це реальний механізм. Це не фіктивні якісь гроші, який дасть моментальне наповнення.